Пожежа охопила верхній поверх адміністративної будівлі. На місці працюють фахівці ДСНС, аби не допустити подальше розповсюдження вогню. Тут працюють кілька груп ДСНС по обидва боки цієї п'ятиповерхівки. По цій лінії наверх, там длиною підчинюємо. Близько 14-ї ворог наніс черговий удар по центральній частині міста Харкова, безпосередньо в Київському районі. На місце події виїхали рятувальники. Це 14 одиниць пожежно-рятувальної техніки на автоцистернах, 4 автодрабини, загалом близько 80 чоловік особового складу ДСНС. На місці працюють сапери, обстежують прилеглу територію, виявляють залишки розірваних та нерозірваних вибухонебезпечних предметів. В районі нанесення удару, наслідки якого за моєю спиною, сьогодні загинула одна людина. З працівників поліції, які знаходились у будинку, також постраждалих, на щастя, немає. По-друге, кримінальне провадження, якщо вони згоріли чи не згоріли, я вам нагадаю відомий вислів «рукописи не горять». Кримінально-процесуальним кодексом передбачений порядок поновлення кримінальних проваджень в разі їх знищення. І ми докладемо всіх зусиль, щоб, якщо такі випадки є, щоб вони були поновлені, ці кримінальні провадження. Росія тероризує Харків і знищує електроенергію, знищує об'єкти критичної інфраструктури. Цей дикунський народ заслуговує на забуття в історії назавжди.